Новий підрозділ у складі ЗСУ в Україні створили першу у світі спецроту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Про це повідомив командир тактичної групи аеророзвідки із позивним «Мадяр». 27 січня поточного року головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний на ставці видав наказ про створення перших в світі ударних рот безпілотних авіаційних комплексів. Саме сьогодні, 22 лютого, ми отримали відповідний наказ про імплементацію особового складу підрозділу «Птахи Мадяра» до новоствореної роти. Це символічна для нас дата, адже саме 22 лютого є сотий день нашого безперебійного перебування на бойових завданнях у Бахмуті.